Російські війська обстріляли три громади Миколаївщини. Миколаївські ресторатори допомагають військовослужбовцям. Протягом 3 та зранку 4 січня російські війська обстрілювали три громади Миколаївщини – Чорноморську, Очаківську та Снігурівську. Пошкоджено приватний будинок, об'єкт енергетичної інфраструктури та підприємство. У декількох громадах сталися аварії на електромережах. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація у Телеграм. 3 січня о 8:30 у Чорноморській громаді внаслідок російського обстрілу було пошкоджено приватний будинок. Поранення отримала власниця домівки. О 6:46 4 січня армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по місту Очаків. Сталося займання об'єкту енергетичної інфраструктури. Наслідки уточнюються. Також о 7:33 відбувся ще один артилерійський обстріл міста. Увечері 3 січня війська Росії завдали ракетний удар по місту Снігурівка. Влучання по території одного із підприємств спричинило пожежу, яку вдалося оперативно ліквідувати рятувальникам. Також пошкоджено приватні будинки. Четверо людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Серед них – неповнолітня дівчинка. Миколаївське товариство Червоного Хреста отримало мобільні станції очищення води від датської організації, розповів волонтер Євген Пашковський. Системні установки здатні очистити воду з водойм та свердловин за допомогою трьох механічних фільтрів – фільтру тонкої очистки і біоочистки. Загалом організація має 6 маленьких мобільних станцій та 2 великі, одну з яких встановили в одному з районів міста. Подібні станції запускали у селах Снігурівської громади, які були підтоплені внаслідок підриву Каховської ГЕС, розповів Пашковський. Ці станції ми отримали від датського Червоного Хреста. Це станції двох типу розмірів. Є 1200, оця маленька, і є 4000. Виробництво цих станцій десь приблизно 1800-2000 кубів велика виробляє чистої води на годину. Маленька десь від 700 до 900. А ці станції дуже прості в використанні. Вони керуються в ручному режимі, тобто за ними постійно потрібно слідкувати. Вони можуть бути використовуватись для очищення води з водойм, відкритих водойм. Це найпростіша система зворотнього осмосу, тому вона, скажімо так, буде найбільш виносливою. Юрій з дитинства був спокійною та урівноваженою дитиною. Мріяв отримати посвідчення водія та придбати власне авто, розповідає мама хлопця. У вільний час любить ремонтувати мотори та інші автозапчастини. Закінчив строкову службу. Влітку 22-го року мобілізувався в десантно-штурмові війська. Проходив строкову службу, він 7 декабря вернувся додому перед самим Новим годом. І так вийшло, що в февралі почалася війна. Ну, призвався він, звісно, не з самого початку, 29 августа. З 29 августа. Наталя говорить, востаннє Юрій виходив на зв'язок 17 лютого 2023 року. Зник на Бахмутському напрямку разом з трьома побратимами. Відтоді жодної інформації про них немає. Псевдочоловіка – Ластівка, адже на шиї має відповідне татуювання, розповідає матір. 17 февраля. Він мені прислав голосову. Прислав голосову і сказав, що нормально, все в порядку. Ми від'їжджаємо, приїду, отпишусь, дзвонюсь. Я йому тоді потім написала, кажу, ну, добрий вечір, ну, спокійної ночі, добре утро, написала, 18-го, виходить. Чого ти не відписався, не дзвонився? 18-го вечором так само, 19-го, 20-го, вже потім 21-го я подзвонила рідним і сказала, я буду виставляти його в інтернет. Ми ж тоді не знали, що цього робити не можна. Наталя пригадує, на відеозв'язок син виходив 15 грудня 2022 року. Питав про молодшого брата Єгора та про самопочуття мами. Жінка говорить, жодних деталей щодо його служби не знала. Він мені нічого не розказував. Я його навіть, я ж кажу, що в мене навіть немає ні побратимів, номерів. Ні, взагалі, як він мені казав, для чого вони тобі треба? Буде все добре, буде все гаразд, не переживай, буде все нормально.
Наталя розповідає, 10 грудня 2023 року вперше долучилася до мирної акції нагадування у Києві. Жодної інформації про перебування сина немає, проте вірить, що він живий. Сильно багато наших хлопців безвісті зниклих і в полоні. То я ніколи не думала, що так багато, дійсно, що я перший раз це була, звісно, на такому великому мітингу, то для мене це був, звісно, шок. Я ніколи не думала, що стільки наших хлопців пропало. Наталя каже, зверталася до координаційного штабу та до Товариства Червоного Хреста. Результати ДНК тричі не збігалися. Це просто, як ото знаєте, надіжда вмирає останній. Надіємося до останнього. Це значить вже все. Це 100%. Будемо вірити до останнього, що він живий. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. В нас зараз гроші немає такої якоїсь великої ціни. Або ми, або нас, як кажуть. І тому ми розуміємо це і намагаємося як можна більше витратити те, що ми маємо можливість просто витратити і закупити те, що необхідно, тому що це врятування життя. З початку повномасштабної війни, розповів підприємець Костянтин, спільними зусиллями придбали і відправили на фронт 50 мавіків і багато інших речей – автомобілі, бронежилети, тепловізори, приціли, зарядні станції тощо. Згадує, як вже 25 лютого 2022 року разом з колегами-рестораторами почали на волонтерських засадах годувати українських військових. У нас було дуже багато продуктів. Ми написали в чат нашим працівникам. Було сказано, що є така можливість допомагати військовим без заробітної платні, без нічого. Люди погодилися, всі тут залишилися і всі вийшли. Навіть таке було, що їх дуже багато було, ми половину відпустили додому. І 25 числа вже ми віддавали там по 600, по 1000 обідів, всі вийшли, всі готували, я готував. За місяць такої діяльності, каже Костянтин, закінчилися продукти і гроші. Вирішили відновити роботу і з заробленого купувати для військових необхідні речі. Зав'язали контакти з іншими волонтерами в Україні та за кордоном, створили з друзями благодійний фонд «Ukraine Drop». Постійно допомагає, говорить підприємець, створений у Німеччині фонд «З любов'ю до Миколаєва». Колега Костянтина Олег розповідає про окремий напрямок роботи – нове життя для використаних засобів для паління електронних цигарок. В них залишаються акумулятори, і з них можна робити павербанки. Тобто використані ці електронні сигарети ми збираємо, де тільки можемо, і відправляємо людям, які розуміються на цій справі і роблять отакого плана павербанків. Працівники закладу, каже Олег, у вільний час виготовляють окопні свічки. Разом з колегами-волонтерами влаштовують аукціони, на яких продають сувеніри від українських захисників, здебільшого залишки російського озброєння. Гроші далі йдуть на потреби військових. Олег розповідає, 3 місяці тому був мобілізований працівник кафе. Разом зібрали йому необхідне екіпірування. Каску купували, бронежилет, ну та й багато різних важливих дрібниць. І ось нещодавно він вже в госпіталі. Він позвонив, каже, що саме бронежилет врятував життя. В нього там легка контузія, ушиби, біля нього розірвався снаряд. І розумієте, коли ти це чуєш, ти розумієш, що це все не дарма. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Дивитися «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.